Сьогодні на засіданні виконкому розглядалося питання, було одноголосно прийнято про передачу квартири сім'ї Кобилецької Оксани Вадимовни. Що це за питання? Ну, по-перше, хочу сказати, що сім'я Кобилецької, це крім того, що це багатодітна сім'я, це унікальна сім'я, тому що в цій родині одночасно народилося п'ятеро дітей. І я дивилася таку статистику по Україні, це більше ніж 10 років тому такий випадок був у Харкові. І десь більше також, чим 10 років, в Росії я знайшла таку сім'ю, і там вже розказувалося, як дітки підросли. Тому є у нас такі питання виникають, а чому саме до цієї сім'ї така увага? Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас увага до всіх сімей, і в тому числі, і більша увага до багатодітних сімей. Але, знову ж таки, повторюсь, що ця сім'я унікальна, тому коли народилися ці дітки в 2016 році, була виділена квартира на вулиці Проценко, це, щоб хто не знає, в районі Слободки, скажімо так. Але дітки виросли, в цьому році діткам було 4 роки, і ви знаєте, я чому так розказую, тому що це що карантин зараз заважає. Ми десь на всі свята, це і 8 березня, і свято Нового року, і День захисту дітей, ми приходили в гості до цієї сім'ї і бачили, як уже, скажімо, тісно, коли одночасно 5 діток і старша дівчинка, яка в цьому році вже закінчила перший клас. Тому Кобилецька Оксана звернулася до Одеського міського голови з питанням щодо поліпшення своїх житлових умов. І ми почали розглядати вказане питання. І сьогодні квартира, яка передається, я хочу сказати, що квартира передається на умовах оренди, тобто не власність. Вона на селищі Котовського, вулиця Героїв оборони Одеси, тобто це житловий масив, всі знають, де розміщені. Квартира житловою площею більше 65 метрів. Звичайно, це більш простора квартира. І саме головне, що квартира, в якій сьогодні проживає Оксана, вона у нас залишається. І ви чули, що надано протокольне доручення голові Суворовської райадміністрації, які повинні розглянути, надати пропозиції, кому ж ту квартиру, яка звільнилась, передати. На сьогоднішній час багатодітні сім'ї, які стоять на обліку в Суворовській райадміністрації, 47 сімей. В першу чергу там є сім'я, мама, мати-героїня, 7 дітей. Я думаю, що якраз ми цей випадок і розглянемо, і таким чином ми покращимо житлові умови двох багатодітних сімей. Крім того, хочу сказати, що вперше в місті Одесі у нас є програма, якою ми забезпечуємо дітей-сиріт, але в минулому році ми прийняли ще одну програму, це програма забезпечення саме багатодітних сімей. Сьогодні розпорядженням Одеського міського голови затверджен порядок, в бюджеті було передбачено 5 мільйонів гривень. Ми сьогодні розглядаємо питання і підемо по шляху, як сьогодні йде держава, коли дає кошти субвенції, і ми можемо або придбавати квартиру, або надавати грошову компенсацію. Звичайно, з такого конкретного розрахунку вартості одного квадратного метра і на одного чоловіка. Ми також такий порядок затвердили, і я думаю, що до кінця цього року в рамках цієї програми, можливо, буде ще дві багатодітні сім'ї забезпечені квартирами. Ви сказали, що на умовах оренди. І та квартира, в якій вона проживала, ця сім'я, також була на умовах оренди. Не оренда, я маю на увазі, що не власність. Господарі будуть сплачувати всі житлово-комунальні послуги, все, що потрібно.